солодощів. Так багато веселих способів створювати яскраве печиво та прикрашати його зверху різнокольоровою посипкою. Набір «Карусель солодощів» від «Плейдо». А також веселий набір «Плейдо» «Містер Зубастик». Кратал поліпшує кровопостачання та функціональний стан міокарда, нормалізує частоту серцевих скорочень, підвищує фізичну та розумову працездатність. Кратал – природна сила для вашого серця. Макарони і соуси «Ля паста» – ідеальна страва для ідеальної пари.